Вітаю, мене звати Вадим Мурований, на телеканалі «Вітер» нові правила. Також нас можна подивитися в Ютубі, на Фейсбуці, на будь-яких платформах Центрального українського бюро новин. Сьогодні поговоримо про закон про медіа. Розумію, що далеко не всіх він стосується, але є дуже великий запит в суспільстві зрозуміти, про що він, для чого він, чому саме зараз під час війни. Тому я вважаю, що люди, які сьогодні є в студії, знаються на цьому, і я вам представляю наших експертів, спікерів. Наталя Кривошей, шеф-редакторка онлайн-видання «Без купюр». Наталя – представниця «Прозорого медіа», яке начебто і немає, ну, в вашому житті наче немає нічого змінитися після того, але ви все ж таки критикуєте закон і виступаєте проти нього. Я не виступаю в цілому проти цього закону, але виступаю проти окремих його положень, які стосуються блокування ЗМІ Нацрадою без рішення суду. Через те, що я бачу, що в цьому можуть бути певні зловживання владою. Дмитро Кобець, журналіст, телевізійний журналіст з багаторічним досвідом. Дмитро багато років вів одну з моїх найулюбленіших програм на місцевому телебаченні, ток-шоу «Ми». Зараз Дмитро очолює прес-службу обласної військової адміністрації, вибач, щоб не називати це велике формулювання. Для всіх, так. І ти все ж таки за те, що закон такий має бути? Очевидно, має бути, тому що прийшов час і просто так збіглося, що у нас сьогодні війна в країні, але тим не менше, дуже багато чого з'явилося і в світі, і в Україні такого, про що старі закони просто не говорять. І закон сучасний про медіа просто зробить єдині зрозумілі для всіх правила гри. Але для початку подивимося, як у нас заведено результати опитування, які ми проводили на всіх наших платформах, у Фейсбуці, Ютубі, на сайті, в Телеграм-каналі. Питання було наступне. Чи має держава регулювати те, що пишуть в інтернеті? 50% відповіли «ні в якому разі». 30% учасників опитування вважають, що держава має регулювати контент ЗМІ, блогерів, телеграм-каналів тощо. 20% респондентів вважають, що регулювати можна тільки діяльність офіційних ЗМІ. От у мене до вас обох запитання. На вашу думку, навіщо державі цей закон потрібен взагалі і саме зараз? Наталю, як ви вважаєте? Я згодна із думкою багатьох медіа-юристів про те, що під закон, який, в принципі, декларує деякі і правильні речі, тому що він дуже такий великий за обсягом, і говорити або табоювати усе і повністю в цьому законі, я б цього не робила. Коли мова, зокрема, йде про інтернет-ЗМІ, я не проти, як представник онлайн-засобу масової інформації, да? Я не проти потрапити в якийсь там офіційний реєстр. Через те, що на сьогодні журналісти інтернет-ЗМІ, вони як такими не є. Але це все також вирішується завдяки тому, що якщо журналіст є членом Національної спілки журналістів, він, відповідно, має ті ж самі права, які мають і журналісти офіційно зареєстрованих ЗМІ. Тому щодо регулювання, я думаю, що в держави і в самого суспільства достатньо на сьогодні і так методів регулювання ЗМІ, щоб вони працювали у правовому полі. Це стосується в тому числі і реклами, на якій наголошував один із співзасновників, співавторів цього закону. Потураєв так, що для того, щоб платили податки за рекламу і таке інше. По-іншому, сьогодні просто не можна, якщо ти працюєш із рекламодавцями, ніхто сьогодні просто так тобі гроші заносити не буде. Людям також потрібні певні якісь там гарантії. Також та сама ситуація із грантами. Ти не отримаєш грант, якщо ти офіційно жодним чином не зареєстрований, якщо ти працюєш непрозоро і не дотримуєшся стандартів журналістики. Тобто є регулятори, які це саме життя, саме суспільство, які змушують, навіть не змушують, а підштовхують нас до того, щоб ми оформляли, скажімо, там, або як оформлялися як фізична особа, підприємець, так само або оформляли свої засоби масової інформації, як товариство з обмеженою відповідальністю. Точно так само юридичні такі ж, я не знаю, як називають форми, мають і офіційно зареєстровані ЗМІ.
тому числі і газети, також вони оформлені або на якісь ФОПи, або на якусь юридичну особу. Тобто проблем із цим ніяких немає. А от іще можуть виникнути проблеми після прийняття цього закону, це із тим, що держава має намір з допомогою Нацради з питань телебачення і радіомовлення без рішення суду блокувати певні ЗМІ. От як на мене, в цьому є загроза, і я як журналіст виступаю от саме проти цього, через те, що, мені здається, тоді ми не побачимо на тій самій українській правді матеріалів про те, як депутати від «Слуги народу» потрапляють в ДТП, коли вони є винуватцями, і багато чого іншого. Так, і хочуть піти в ліси, і багато інших матеріалів. Я не розумію, чому саме без рішення суду. Для мене, от, мені здається, це підозріло і несе загрозу, і це певний такий спосіб тиску, мені здається, буде на ЗМІ. Я дуже розумію цю позицію. Дивіться, одразу почнемо з найголовнішого, чи з такого, що викликає найбільший резонанс. В даному випадку це рішення суду або без рішення суду. По-перше, судову систему ніхто не виключає, навіть найжорсткішій редакції нового закону про медіа. Тобто ви завжди, як громадянин, як журналіст, можете звернутися до суду і протестувати рішення будь-якої національної ради чи будь-якого регулятора. Це по-перше. По-друге, але в цей час ми не будемо працювати, дивіться, я думаю, тут же ж залежить. Давайте тоді Ще на нас буде якийсь ярлик. Обов'язково. Ні. Ну дивіться, за яким принципом у нас сьогодні формується склад регулятора? За політичним принципом. Тобто наші політичні партії, тобто ваші політичні партії делегують туди кандидатів. Власне, це вже і від нас, від суспільства, від політичних партій залежить, кого ми туди направляємо. Всього 4 від політичних партій. Вірніше, від Верховної Ради. Від Верховної Ради 4 і 4 від президента. Тобто... Ну, то це мають бути знакові, очевидно, і відомі люди в Україні з моральним певним авторитетом, бекграундом і тому подібне. Тому, але це не точно. Ну, знаєте, якщо ми будемо розмірковувати категоріями не точно, то нічого не буде, нічого не робити теж не можна. Тому висновок такий, Національна Рада має бути справжнім регулятором, а не кіоском, як сказав один із експертів, який роздає ліцензії. І то, вибачте, невідомо за яким принципом. Тобто регулятор має бути справжнім. Більше того, якщо ми згадаємо там канали Медведчука, це ось одна з крайніх чи то пак останніх історій про медіа, то всі кричали про те, що як так, закрили безпідставно, треба йти в суд. Так ось, нова редакція і має говорити, на яких підставах, які причини нова редакція закону про медіа, а регулятор має цим послуговуватися. Тобто він говорить, ми той чи інший канал, закриваємо там чи те чи інше медіа, тому. Далі знову ж таки згадаємо про суд. Ну і далі, чому закон потрібен? Очевидно, медіа онлайн, телеграм-канали сюди теж додаємо, і інші соцмережі теж додаємо. Вони не регульовані від слова абсолютно. Медіа – це… Взагалі інтернет. Ну, знаєте, от колись дуже давно наш спільний знайомий якось сказав одну фразу, чи я прочитав у нього, що вибач, це інтернет, тут і послать мову, так? Тобто давайте відрізняти весь інтернет і медіа в інтернеті. Медіа в інтернеті – це відповідальність і це обличчя. Це закони і це бізнес, тому що медіа має заробляти на продажі інформації. Якщо все це є, все гаразд. Якщо цього немає, то це не медіа. Давайте визначатись такими критеріями. Добре, труха – це медіа? За всіми ознаками так. Так. Але вона абсолютно не підпадає під вплив регулятора, тому що закон абсолютно недолугий. Потім має потрапити, так, звісно. Так, добре. От ми всі звикли, що у нас якісь нововведення влади, якісь отакі суперініціативи, особливо, якщо вони прикриваються великими такими мотивами, отакими глобальними мотивами, типу як євроінтеграція. От ми зараз це робимо на вимогу ЄС. Прямо на вимогу ЄС. І от я собі тільки уявляю, значить, ЄС вимагає від нас, щоб, ну, наприклад, там, телеграм-канали або фейсбук-сторінки, або ютуб-канали там Бутусова, там Берези, хто там у нас ще, Гончаренка, ну і так далі, так? Які зараз
умовно опозиційні, а колись були в тому числі провладні, при тій владі, от зараз їх мають почати якось там моніторити, по-перше, так? Бо якісь порушення треба знайти, і хтось це має теж моніторити. Я уявляю собі навантаження в такому числі, ну, наприклад, представника Національної ради в нашій області. От ми з ним ще поговоримо про це. Ми зараз тільки починаємо. Я думаю, що це дуже така довга розмова. І ми всі думаємо, що це завжди і всюди робиться під вибори. Протестую проти чого? Ну, власне, заперечую, скажу так. Проти того, щоб закон розглядався через призму політичного протистояння. Власне, сьогодні я бачу, що такі тенденції є, і вони вже навіть з 19-го року є, коли опозиція проти влади, влада проти опозиції, ось, ну, таке обговорення, воно користі не додасть будь-якій редакції закону. У зв'язку з тим, що ти сказав, можу зауважити наступне. Давайте згадаємо вибори Трампа і вплив соціальних мереж на вибори президента Сполучених Штатів. Результатом тих виборів стало наступне. В Америці сьогодні, здається, або вже є, або вже на виході закони, які вимагатимуть від соціальних мереж, Facebook – головна мережа, за великим рахунком, як і Twitter в Америці, вимагатимуть звітності від тих, хто займається агітацією і поширенням інформації. А звітності в тій чи іншій формі – це і означає вже прирівнювання цих каналів, цих сторінок до медіа. Тобто всі бачитимуть їх бюджет, всі бачитимуть, хто стоїть за цим, всі бачитимуть, наскільки верифікована там інформація, ну і інші складові, які дають підстави вважати те чи інше джерело медіа в соціальних мережах. Ось так. Але стосовно відповідальності, я абсолютно поділяю, що журналісти і взагалі засоби масової інформації, в тому числі такі якісь сучасні, як соціальні мережі, там канали, вони повинні також нести відповідальність за ту інформацію, яку вони поширюють. Але я повинна сказати, що на сьогодні, знову ж таки, в держави і в самого суспільства є повністю всі важелі впливу. Через те, що от навіть якщо взяти, ну, ви можете звернутися, якщо ви не згодні з тією інформацією, яка поширює там онлайн-ЗМІ, ви можете звернутися до суду, скажімо, на автора чи на редактора. Один із народних депутатів колишніх звернувся. Що з того вийшло? Ну, абсолютно нічого. Ну, так, наших місцевих. Так? Так, дивіться. Але, знову ж таки, ми знаємо історію Свинарчука-молодшого, який звернувся з позовом до Бігус.Інфо за викривальний матеріал про корупцію в оборонній сфері. І на першому етапі він навіть виграв суд, потім він в наступних інстанціях програв. Але, тобто, така можливість є. І ви хочете сказати, що суди, ну, контролюються журналістами, чи ким вони контролюються? Ну, ми, звичайно, прагнемо, щоб вони були незалежні, але ми ж прекрасно розуміємо, що, ну, точно не журналісти контролюють наші суди. І говорити про те, що держава не має сьогодні важелі впливу на журналістів, це, ну, абсолютний абсурд. Я хочу уточнити, просто з дозволу Вадима, що мова не йде в законі про медіа про контроль чи вплив на журналістів. Мова йде про, що таке закон, будь-який закон. Але медіа має на увазі. Це рамки, це правила, це рамковий документ, який говорить, працюємо ось так. Ось і все, нічого більше. Так, пробачте, чому я повинна в суді доводити, що я працюю правильно, а держава для цього, для того, щоб закрити на деякий час, навіть просто на деякий час, блокувати роботу мого ЗМІ, не потрібно нічого доводити. Да? Ну, достатньо просто. Ні, я ж сказав на початку, давайте, що мають бути прикриємо, а потім будемо розбиратися. Абсолютно мотивувальна частина, як говорячи мовою там суддів, да, чи суддів. А ви думаєте, частина, що тобто, складно придумати мотивувальну частину людям, які, ну, працюють на владу? В нас що, не було ніколи прецедентів, коли держава вигадувала там щось проти когось, скажімо так, невгодного, проти тих самих політиків, які сьогодні, потім уже проти того самого Саакашвілі, там іще когось. Так само можна вигадати і проти журналістів. Я думаю, що це все питання техніки. Тим більше, давайте подивимося, як формується нацкомісія, тобто регулятор. Да?
Там є представники Верховної Ради, є представники президента. 50 на 50. Ну тоді, якщо ми хочемо якогось балансу і прозорості, можливо, туди включать якихось делегатів від Національної спілки журналістів на крайній випадок. Це принципи формування, абсолютно. Ну, цим треба працювати. Дмитро, дивися, от зараз якраз Національна спілка журналістів є одним із найсильніших антагоністів якраз цього закону. І, наскільки я розумію, вони якраз туди пірнули от суто в професійні якісь речі. Тому що, я думаю, що от, у нас же дуже багато всяких спекуляцій навколо чого завгодно. І мені здається, що держава показує прямо приклад. Коли нам пакують, так, начинку цю, пакують в цікаву обгортку, що ми там журналістів захистимо таким чином, що ми виведемо там онлайн-журналістів у ту ж саму сферу, де вони теж будуть захищені якимось. Ми вас зараз всіх порахуємо, поставимо в стойло і там почнемо захищати. От, врешті-решт, така ініціатива ж має тоді від журналістів якось виходити, а журналісти, ніякі журналісти не проявляли ініціатив з приводу того, що вони... Це питання до журналістів. Я думаю, що ми ж говорили про те, що... Це інша розмова, що там... Так все ж таки, в чому проблема? В тому, щоб журналісти онлайн-медіа працювали прозоро. Я вже говорила, що саме суспільство і ринок нас штовхають на те, щоб ми реєстрували... юридично були зареєстровані, платили податки, через те, що по-іншому ми не можемо працювати з рекламою, з грантами і так далі. Ми не можемо так само працювати під час виборів, друкувати політичну рекламу, через те, що вона проходить через відповідні офіційні фонди і відповідно кандидати. Наталя, там ви знаєте, що офіційна політична реклама це навіть не крапля в морі, це молекула в тому морі, отого чорного наводу, який нікуди не дінеться. Тому все одно будь-яка там виборча кампанія – це чемодани. І всі ЗМІ… Але те, що журналісти… Я не проти отримати ще свідоцтво про те, що моє ЗМІ офіційно є засобом масової інформації, а не якимсь там просто суб'єктом невизначеним не в соціальних мережах, а в інтернеті. Я не проти цього, але я проти того, що під оцією вивіскою, що давайте всіх прирівняємо, да, хочуть іще протягнути те, що давайте потім всіх і заблокуємо, хто нам не подобається. Я перепрошую, Діма, я розумію, про що ти хочеш сказати. Я хочу просто ще один аспект. Дивіться, у нас, у Центральноукраїнського бюро новин, у телеканалу «Вітер» є дві ліцензії цілих. Одна у CBN, вона від Міністерства юстиції, це те, що ми інформаційна агенція, от вона там на стінках висять, ці свідоцтва. І, звичайно ж, ліцензія Національної ради на телевізійне мовлення. От у нас ми регламентовані, шаг вліво, шаг вправо, розстріл. От ми такі всі білі пухнасті, нас видно, у нас все на сайті викладено, там схема власності, хто, що, я, колектив, все біле і законне. На заробітки на мої, ну, на наші, це ніяким чином не впливає, і будь-яка незареєстрована просто медіаплатформа, там веб-сайт якийсь, або якась там група, наприклад, там у Фейсбуці, заробляє більше. З тих пір, і вони не захочуть цього, я думаю, якщо їх будуть ставити от в такі умови, якщо їх приведуть до якогось загального знаменника, я впевнений, що вони... Впевнені просто, що вони стануть менше заробляти. Люди туди менше будуть йти, бо ага, це державна. Очевидно. Вадим, я ж сказав на початку, що медіа – це багатошарова складова, це не просто інформація, це в першу чергу бізнес, що в першу чергу відповідальність і так далі, тому подібне. Тому якщо якийсь канал навіть не захоче реєструватися. Очевидно, що не захоче. Тобто для чого? Вони і так будуть працювати собі далі. Але закон про медіа дасть регулятору можливість піти і запитати, ви ось тут рекламу поставили і отримали за це гроші. А на якій підставі? Гроші – це не питання Нацради. Це питання податкової. Так, звісно. Навіщо ми отут... Нацрада піде податково. Чи податкова піде. Тому що податкової будуть... Починаються фінансові чинники. Тому що це прибуток. Прибуток отриманий з чого? З продажу інформації. А це означає, що це засіб масової інформації, от і все, який не зареєстрований. Чесно кажучи, я не знаю інформаційної агенції в нашій країні, яка заробляє з продажу інформації.
Можливо, там колись... Ну, Інтерфакс пробував підписку робити. От, Інтерфакс, так. Це колись було 100 років тому. І Укрінформ, колись це було. Так, так. Вони робили якусь підписку, коли не було цього всього егегей. Коли кожен політик відкриває собі там телеграм-канал, і все, йому більш нічого не треба. Йому не треба публікуватися в газетах або ще десь. Йому, ви дивіться, ніхто не робить ніяких прес-конференцій зараз, майже. Не цікаво слухати запитання журналістів. Ну, і це взагалі, вони просто не готові до цього. Це просто така, не те, що ви не хотів сказати, вимога, не вимога часу, а така об'єктивна даність часу сьогодення. Просто ми ж говоримо про закон. Закон, він багатогранний. І не треба лише обговорювати якісь тригери цього закону, наприклад, там, може регулятор закривати або не може. Ну, уявіть собі, що цю вимогу приберуть, тому що вона для мене не 100% зрозуміла. Просто я так розумію тих експертів, які виступають за цю вимогу, що нацрегулятор може закривати ЗМІ, про те, що нацрегулятор справді має, повинен мати повноваження, а не просто, як я сказав, бути кіоском по роздачі ліцензії на цифрове там, чи ефірне мовлення. От і все. Ну, а решта, тут багато складових, які просто йдуть поза обговорення навіть наше. Ну, наприклад, є вимога там про регіональне мовлення. Здається, так це називає. Громадське мовлення. Громадське мовлення. Це абсолютно важлива і прекрасна річ, яка загубилась в законі про суспільне телебачення чомусь. Чому, коли робили реформу на суспільному, не відстояли цю норму? Громадське телебачення, регіональне, як же воно правильно називається? Ну, одним словом, коли громада може відкрити свій телеканал. Громада – це і область, і якась умовно там об'єднана територіальна громада. Велика ОТГ. Все. Були б законні підстави, і це б дало певний поштовх і розвиток і тим же регіональним місцевим газетам, сільським, районним, і якісь там ФМ-кам місцевим. Тому що ну, люди, які займаються цією справою, пішли б, наприклад, в цей сектор, в це громадське регіональне телебачення. Це про це говориться в новому законі про медіа. Це класно виписано там. Я тому виступаю ну, за це. Мені, скажімо, теж подобаються деякі положення, зокрема про те, що не може засновник медіа бути зареєстрований десь в офшорах, про те, що мають бути якісь обмеження шкідливої інформації для дітей. Мені це також імпонує. Але давайте не підміняти одне поняття іншим і... говорячи про якісь позитивні нововведення, не забувати ті, які суспільством і журналістською спільнотою сприймаються неоднозначно. Тому, якщо ми говоримо про загрози, то, на мою думку, має або по-іншому формуватися Нацрада, або це має все ж таки, якщо вона має такі повноваження, я не заперечую, що ми бачили приклад шкідливих, реально шкідливих ЗМІ, да, які працювали не на нашу державу, але все одно це має проходити через суд, через те, що, ну, я розумію, що держава вище себе ставить журналістів і народу, хоча начебто ну, скажімо, ми так, народ і джерело не, влади. Не визначає журналістів як якусь окрему вищу касту, це все. Для держави всі громадяни рівні. Якщо, для держави, якщо народ джерело влади, да, то влада не може взагалі ставити вище народу і тих самих журналістів. І журналісти мають звертатися до суду, щоб відстояти своє право працювати. Да, а держава захотіла і закрила, і суд... їй не потрібно. Дякую, що ви до народу дійшли. Зараз я ви обидва вірите в те, що реально закриють, наприклад, якесь місцеве медіа. От навіть якщо ця норма залишиться, і просто ті, хто говорить, хто за, що. А я б не хотіла перевіряти. Я не хотіла, щоб до цього дійшло. Ви згадали про народ. А Діма до цього згадував про реформи, як створювалося суспільне. Пам'ятаєш, да? Ми в цьому приймали дуже активну участь. Да. І воно теж казало, що це вимога, це наші партнери європейські, треба робити суспільне. Воно робилось не так, як хотіли люди, бо люди цього взагалі не хотіли. Не так, як хотіли працівники нашої, наприклад, КДТРК. От вона була КДТРК, потім стала НТКУ, філія, а потім стало Суспільним. Вони не хотіли, глядачі не хотіли, журналісти не хотіли, керівництво, ніхто цього не хотів. Але якісь міфічні там люди цього вимагали. Я до чого веду? Що зараз ми послухаємо, що думає народ з цього приводу. Він взагалі отак, ну, дуже поверхнево, десь щось чув, щось знає. Але тривоги у народу, мені здається, такі самі, як і у нас.
Я вважаю, що так. Ну, по-іншому ніяк просто. По-перше, казати правду людям і свої наміри, а не так, як в нас відбувається просто. Якщо це стосується, наприклад, війни, то є такі моменти, що, мабуть, думаю, не варто їх розповсюджувати в ті самі, в тому самому інтернеті чи в соцсетях. Ви знаєте, мене обурює те, що дуже зараз, ну, от, перевірити от, інформацію, да, якийсь має бути нагляд, тільки не такий, щоб в одну сторону, щоб ми отримували тільки ту інформацію, яку державі вигодно. Ну, у нас є не один же ж канал, який ми можемо, на наше щастя, що ми можемо там порівняти, але треба формувати свідомість людей. Мають контролювати дезінформацію, мають контролювати те, що навіть, ну, дуже багато негативного впливу, так? І коли людина емоційно слабка, і вона начитається чогось такого, то вона, особливо, якщо то жінка, то вона додумає те, що не дай Боже. Так, я вважаю, що має. Тим паче, що почався учбовий процес знову, так? І діти, вони мають відкритий доступ до інтернету. І якщо вони не читаються, в них без того крихка психіка. Так вона ж регулює, ну, зміст вона не надто регулює, але те, що стосується там, ну, скажімо, поширення якоїсь антидержавної пропаганди, то вона зрегулює. А чого, має, звичайно? Ні, думаю, немає права. Ну, має бути якась цензура, але в певних рамках, і тому засоби масової інформації можуть висловлювати свою думку, як вважають за потрібне. Питання все регулювати, зрозуміло, що недоречно, ні. Але деякі аспекти зрозуміло, що треба, щоб регулювали, тому що, ну, навіть сьогоднішній стан війни це однозначно передбачає, що воно повинно бути. Отакі думки. Ми розуміємо, що це не професійні, не експертні думки, але гарні, це те, що є в от це воно наша є. Аудиторія. І люди що кажуть? Цензура. Так? От, ну, вони тобто, кажуть, так. Цензура, а ми кажемо контроль. От в мене до вас до обох питання: де контроль, а де вже починається цензура? Це дуже важливо. Наталю, як вам здається? Ви знаєте, я думаю, що журналістів на сьогодні, в них, якщо це професійні журналісти, у них є внутрішній цензор, і вони прекрасно розуміють, коли якась інформація виходить за межі і інтересів суспільства, і за межі інтересів держави. І хочу сказати, що, скажімо, кілька років тому, і ще навіть у нашому такому професійному чаті в Фейсбуці, журналістському, да, можна було почитати палкі дискусії, якщо хтось десь вийшов за межі журналістських стандартів. Да, інші журналісти, колеги на це вказували, і насправді це діяло через те, що набагато менше стало якоїсь такої там отсібятіни, якихось таких неперевірених фактів, через те, що журналісти, журналістська спільнота, вона також є певним регулятором. Да? Тому мені здається, що держава має виписати якісь певні рамки, скажімо, як в умовах війни, певні теми, які можуть нашкодити військовим, державі не можна там висвітлювати або висвітлювати в режимі реального часу. Але, ну, точно не коперсатися в усьому і не, ну, якось більш чітко виписати вимоги, але не так, що журналісти самі не розуміють, за що їх можуть притягнути до відповідальності. Я наголошую ще раз свою позицію, що я, моє переконання в тому, що закон про медіа не говорить про притягнення до відповідальності. Закон ну, про медіа... Блокування – це та сама відповідальність. Ні, давайте так говорити. Це не відповідальність конкретного журналіста. Закон говорить про правила. І якщо ми послухаємо людей з вулиці ще раз, то ми почуємо, що для них головне, щоб інформація була перевірена, верифікована і, ну, та, яка відповідає дійсності. Чи ми можемо гарантувати, що в нашому житті все, от всі ЗМІ і всі говорять так, як, ну, всю правду і, очевидно, відповідають за свої слова? Ні, не зможемо, тому що у нас залишаться телеграм-канали, у нас залишаться ті, хто не зареєструється і не вийде з тіні, що називається. Але в такому разі ми, люди, в першу чергу, люди, навіть не ми, журналісти, мають розуміти, що це неофіційне ЗМІ. Що цієї інформації вірити 100% не можна. Що це плітки, які ми теж читаємо. Вони неправильні. Оце тут правильно, а тут ні, неправильно. Ні. Вадим Жович, не те, що неправильні чи неправильні. Це є офіційна інформація, за яку люди несуть
відповідальність. І люди ці можуть виступати за Зеленського, проти Зеленського, за Порошенка, проти Порошенка. Але ці люди відповідають за те, що вони говорять. І для глядачів, і слухачів, і для читачів телеграм-каналів, в першу чергу, ось це має слугувати головним критерієм. Я вважаю, що в фокусі нашої програми новий закон про медіа дасть відповідь людям на ці питання. І будуть все одно, ну, це про доопитування, ми теж говорили про те, що як тільки ми там структуруємось, десь там рамки собі оці вводимо, ми стаємо нецікаві своїй аудиторії. Ну, менш цікаві, скажімо так, да? Тому що є телеграм-канали, яким все можна, і там підписників ей-ей-ей, а є канали, які все роблять там. Ви хочете конкурувати з цими каналами, які не зареєстровані, мають підписників, більше заробляють? Не треба цього робити. Цього я розумію, що я як ведучий програми не маю приймати жодної зі сторін. Я розумію все це. Я намагаюся не приймати жодної зі сторін, тому що ну розумію, що там особливо те, що стосується анонімних телеграм-каналів, ну треба їх принаймні зараз знайти, хто це. Я дуже хочу це знати. Да, почекай. І я хочу закінчити свою думку, щоб потім з цього регулювання на ну офіційні, неофіційні, це все ж таки десь правильні, неправильні. Наші, не наші, а потім, щоб це не дійшло до того, що іноагенти. От де? От, тут ні, ну, не конспірологічні так теорії одна, так друга, і починаються, Вадим Жорж. Конспірологічні теорії так і починаються. Якщо продовжувати вашу думку, то години через три ми закінчимо справді іноагентами. Але це конспірологічні теорії. Якщо реально жити в цьому світі, то, ну, вибачте, між ні. Іншим, я читала коментарі до посту медіа-юристки однієї, яка, знову ж таки, казала про ці блокування, наскільки вони потрібні, наскільки вони на часі, і проте почали журналісти висловлювати думку, що тоді потрібно буде реєструватися десь за межами України, що така ймовірність і такі можливості є для того, щоб не заблокували. Тобто ну, журналісти знайдуть собі можливість працювати, інша справа, чи виграє від цього держава. Дивіться, ще один аспект хотів би обговорити. Мені здається, що ну, досить одіозні люди представляють нам цей закон, займаються ним, ну, при всій повазі, але Ткаченко і Потураєв. Так. Я не бачу там, ну, от, я не бачу там якоїсь, ну, такої, знаєте, величини, до якої нема питань, там, наприклад. Да, ну, тут, кого ну, в Україні можна важко знайти людину, до якої ну, нема звичайно, питань. Звичайно, важко, але тут ну, є питання, розумієш, в чому справа. От, я ж про те і кажу, що одіозний, що один, що другий. І от я б дійсно з багатьма київськими в інших містах поспілкувався з нашими ж колегами і питав, що ви знаєте? Ми нічого не знаємо. А чого ви боїтеся? Ми боїмося усього. Ми всі боїмося тільки одного, що нам зараз сюди люди під виглядом оцих медіа можуть туди в 270 сторінок. Не факт, що в другому читанні буде менше, можливо, буде більше. От дивіться, там Європейська солідарність лякає, що там щось там з мовними квотами. От мене воно ну, менше там цікаво, що там ну, дуже якась маленька штука, але вони з цього політичну якусь свою історію грають. Когось ще там ну, якась інша складова цікавить. Мене цікавить буквально одна складова. От наше, там, я вважаю, найвільніше суспільство на пострадянському просторі, журналістика і все решта, може потихеньку зараз, в угоду комусь, саме під час війни, перетворюватися в ту штуку, де починаються іноагенти, і де людина, яка має якусь іншу там, точку зору, або через VPN ми її будемо читати, або ще якимось іншим чином. Давайте почнемо там, з лютого 22-го року. Знову ж таки, мова про медведчуківські канали. Не було у нас ще активізації по закону про медіа. Що зробила держава? Вона взяла і закрила, тому що вона так вважає. От і все, в умовах війни. В умовах війни, звичайно. В умовах війни, все. В умовах війни це під цією вивіскою можна багато чого виправдати насправді. Ні, ми можемо говорити про виправдання, коли ми говоримо про вже про злочини, як про здійснений факт. Поки що це, знову ж таки, конспірології і наші маніпуляції навколо цієї теми. Поки що цього немає. Коли буде і буде наступний крок, тоді так. Поки що ні. Єдине, що я б говорив би, що справді зараз особливі умови і війна, і закон про медіа, це буде закон про медіа назавжди. Будемо говорити так. Сьогодні у держави інші повноваження, вони можуть бути жорсткішими. Давайте згадаємо, що вона може запровадити цензуру просто абсолютно законно, і ми з вами проти цього виступати не будемо. Не зможемо. Не зможемо. Ну і не хочемо, давайте говорити так.
Ну, тому що це держава і це війна. Ну, дивлячись, як все. Ми з вами розуміємо, ми можемо по-різному просто розуміти слово «цензура». Ми, як громадяни, делегували нашій державі такі повноваження. В умовах війни вона може це зробити. Це буде абсолютно законно. Хочемо ми цього чи ні. Тому закон про медіа, за великим рахунком, це на майбутнє вже після перемоги. Більше того, вас немає лякати 270 сторінок, тому що там навіть і про пресу говориться, і про все на світі, про друковану пресу. До речі, там хочуться зберегти тих, хто проти закону, щоб зберегти начебто ось цю комунальну пресу. Не знаю, як і про що там, ну є така думка. Але про пресу в чому питання? Я от з подивом дізнався, що у нас в Україні зареєстровано 50 тисяч видань, із них реально виходить 5%. Ну, чому? Це... Тому що у нас закон про пресу, вибачте, дубовий, совковий і застарілий. Тому закон про медіа необхідний. Як у нас реєструється преса? Ви, мабуть, не дочитали через те, що цей же закон... Закон про пресу у нас реєструється... Прийшов Іван Іванович Іванов, газета, вперед, к зарі... Новий закон, він передбачає взагалі іще послаблення для реєстрації друкованих ЗМІ. Але з іншого боку, він враховує всі інші аспекти, що стосуються діяльності медіа, як то економічний, як то там розповсюдження інформації, таке інше. І сукупно ми будемо розуміти, що це ЗМІ, а це Іван Іванович. От і все. І це все, цим всім має зайнятися Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Якщо ви не проти, ми зараз почуємо дійсно експерта, людину, яка розбиралася, яка там глибоко в цій темі. Олександр Бурмагін, медіа-юрист і представник якраз Національної ради. Будь ласка. Проект про медіа передбачає достатньо ліберальне регулювання онлайн-медіа. Всі розуміють, що це нова сфера. Всі розуміють, що тут треба буде ще там через півроку чи через рік можливо вносити зміни в закон про медіа і вдосконалювати. Що раніше звучала критика, що визначення онлайн-медіа занадто широке, і його в принципі можна тлумачити як таке, що стосується і блогерів, і будь-чого фактично, що там систематично поширює інформацію в мережі інтернет під певною назвою. То на сьогодні визначення змінилось, і фактично воно зводиться до онлайн-преси. Тобто там в критеріях онлайн-медіа з'явились такі слова на своєму веб-сайті. Тобто це, умовно кажучи, це там «Українська правда», там «Обозріватель», «Цензорне». Тобто ті ресурси, які працюють на веб-сайтах, це не зовсім нормальна ситуація, коли одні можуть заробляти, незважаючи на будь-що, а інші постійно мають думати про якість контенту, про те, щоб відповідати вимогам законодавства. По відношенню до платформ спільного доступу до інформації відео, це соцмережі, теж запропоновано достатньо ліберальний підхід, тобто регулятор, національний регулятор, Нацрада, буде реагувати на ті чи інші порушення тільки через звернення до власника або адміністрації відповідної платформи. Напряму Нацрада не буде регулювати сторінки в Facebook або канали на YouTube. Єдине, що прописали знов-таки в останній редакції, це можливість прийти YouTube-каналу якомусь і зареєструватись, от як онлайн-преса, якщо він матиме таке бажання добровільно. У всіх інших випадках Нацрада, реагуючи або фіксуючи ті чи інші порушення, наприклад, традиційну мову ворожнечі, вона буде просто звертатись до адміністрації, до власників платформ з проханням відреагувати. Що стосується месенджерів, WhatsApp, Telegram, Viber, на моє особисте переконання і моя позиція, що це насправді медіа. Тому що Telegram-канал з аудиторією 2 мільйона читачів, він значно потужніший, ніж якась преса, наприклад, регіональна, і може бути навіть якийсь регіональний телеканал. І не називати такі, скажімо так, джерела інформації і засоби поширення інформації, не називати їх медіа, це ховати голову в пісок. Відмовлятись від очевидних речей, на мою думку. Але тут існує проблема, фактично, знаєте, такої практичної неможливості регулювання таких типів медіа специфічних. Тому що Telegram взагалі працює під чорним прапором, і там серед можливостей комунікації є тільки e-mail якийсь.
WhatsApp, і ну, WhatsApp більше можливостей комунікувати з власниками або адміністрацією Viber, саме там є певні складнощі. Я подивився там аудиторію телеграм-каналів. Більше 2 мільйонів в телеграм-каналах, ну, про що говорив експерт. У нас має тільки ну, в українських, ну, так би мовити, українському сьогодні. Такий собі Юрій Подоляка. Ну, такого, він же не український, ну це точно. Я маю на увазі, да. Що ви знаєте, про що він. Так? І другий – це Труха. От, і все. Все решта, там 1,5 мільйона, ну, офіційного Зеленського 1,100,000, там, здається, чи щось таке. Ось хто набирає. То якщо він каже, що оце є ЗМІ, то вони є ЗМІ, тому що там нуль цензури, нуль навіть самоцензури в тому числі. Ну, з Трухою ну, нема, здається, журналістів, які б не ображалися на те, що вони вкрали або контент, або там, ну, фотографії, відео і так далі. Незважаючи на те, що вони кажуть, присилайте нам, ми заплатимо. Я не знаю, у мене немає знайомих, які там якось які отримали гроші на цьому заробили там страшні гроші. А давайте просто змоделюємо ситуацію, наприклад. Завдяки цьому закону, чи не завдяки цьому закону, там зробила необхідні запити там Нацрада, і, наприклад, СБУ або поліція знайшла, хто всі ці роки там займався, наприклад, телеграм-каналом, ну, Кропивницький Джокер. Угу. Що далі буде? Справа в тому, що згідно законодавства, їх не можуть притягнути до відповідальності через те, що вести телеграм-канал не є порушенням. Звісно, якщо інформація, яка там поширювалася, вона, ну, якщо все, вона там не правдива, вона ображає конкретні якщо якісь. Вона не прав, якщо вона неправдива, судове то це цивільне судочинство, але не кримінал. Так, а людина скаже, коли я цим займався, ще не було ніякого закону про медіа. Тоді був телеграм весь вільний. Тепер він в стойлі, а тоді він був вільний. От, ну, Діма, ну, я от, це та штука, яка мене цікавить, наприклад, ок, більше всього. Що я можу сказати про телеграм-канали і про закон про медіа, який, ймовірно, спроможний вирішити цю ситуацію? Я одразу зауважу, що принаймні плюс закону, проєкту закону, про те, що він хоча б, як я сказав, рамково визначає цих гравців на нашому полі для гри під назвою «Медіа українські». Так ось, якщо це не ЗМІ, і очевидно по кільком критеріям регулятор визначає, що той телеграм-канал – це не ЗМІ, то мова буде йти про кримінальну відповідальність за наклеп і за розповсюдження якихось недостовірних даних, чи, наприклад, під час війни заборонених даних. Так? Про Подоляку, ну, то взагалі там державна зрада світить. Якщо мова йде, наприклад, про телеграм-канали, які 100% інформаційні і так далі, і тому, і більше того, крадуть новини у всіх у нас з вами, так? То як буде? Очевидно, що такий телеграм-канал не закриється. Я прогнозую, що там буде якийсь відтік підписників, і він перейде до тих телеграм-каналів, візьмі регіональних, які працюють офіційно, відкрито. Ну і далі той телеграм-канал буде працювати вже, якщо виявить таке бажання в законному полі, тобто платити податки, не красти новини, всі живуть добре і щасливо. Але ви самі відповідаєте на запитання стосовно діючого законодавства, да, що якщо можна буде виявити власників цих анонімних телеграм-каналів, їх можна буде притягнути до відповідальності. Ну так само ж можна притягувати до відповідальності і сьогодні журналістів за наклепи. Для чого іще це, скажімо, над іншими законами придумувати іще в цьому законі додаткові якісь... Повторю свою тезу про те, що більшість законодавчих актів і законів, які у нас регулюють пресу, радіо, телебачення, що там, кінематографію і інші такі, ну, кінематографія трошки інший бік, але вони всі застарілі. Вони всі потребують осучаснення. Тобто, та ще... ми ж з цим не сперечаємося. Ну, ми сперечаємося не з цим. Інтернет туди. І інтернет в тому числі. Тому закон потрібен. Ми ж не сперечаємося з тим, що вони застарілі. Ми сперечаємося із тим, чи не будуть використовувати новий закон для утисків свободи слова. Ось я не бачу пересторог, щоб законні чи офіційні ЗМІ, медіа, як сьогодні говоримо, будуть потерпати від нового закону про медіа. Новий закон про медіа, тут ключове слово «новий»,
я б ще сказав, сучасний, відповідаючий часу закон про медіа, який регулює всі сфери. Для цього потрібно буде розуміти, за що будуть блокувати, які мають бути підстави для блокування. От ви розумієте, ви можете їх назвати? Підстави для блокування. Я не розробляв ці критерії, але наскільки я розумію, що це в даному випадку під час війни це інформація, яка шкодить безпеці держави, яка шкодить там громадянам. Це інформація, яка там послуговує там нашому ворогу. І всі інші традиційні речі, які діють і в мирний час. Ну, тобто невідповідність, маніпулювання. Ну, цього цілком достатньо абсолютно. Дивіться, у нас на сьогоднішній день при Національній спілці журналістів діє комісія з питань етики. Є такі чудові ініціативи, які також діють, громадська організація Інститут масової інформації і Детектор медіа. Вони запровадили, я не пам'ятаю, як називається ця опція, але будь-хто може зайти на сайт і поскаржитися на якусь публікацію, якщо він вважає, що там... На про кого особливо, так? Ні, ми говоримо про... Тому закон потрібен. Ну, у Фейсбуці є своє регулювання, у Ютубі є своє регулювання. Ну, дивіться, да. Ні, ми говоримо про журналістів, які працюють офіційно, не ховаються за якимись такими... новими майданчиками, медіамайданчиками, коли не можна відслідкувати, хто за цим стоїть. Я говорю про такі медіа, як моє, як, скажімо, без купюр. Якщо в когось є питання до моєї діяльності або до діяльності журналістів, які публікуються в цьому медіа, то сьогодні насправді є регулятори, які для мене багато чого важить думка моїх колег. І я б не хотіла про те, щоб Детектор медіа або Інститут масової інформації написав про те, що журналісти, з якими я співпрацюю, непрофесійні або моє ЗМІ непрофесійне. Я думаю, що це дуже на багатьох журналістів справляє нормальне враження. Врешті-решт, знову ж таки, є суд, і якщо на якомусь сайті поширена недостовірна інформація, людина може звернутися до суду. То для чого блокування? Я не розумію. Ми зараз якраз, до речі, продовжуємо суди з цілим народним депутатом, який вважає, що ми щось там неправильно робили. Ми, звісно, вважаємо, що ми робили правильно. От зараз немає поки що такого закону. А потім от я не знаю. Діму, я буквально, я розумію, що ти хотів відповісти, але мені здається, що я в правильне русло хочу повернути розмову. Дмитро Кобець 3-4-5 років назад, що б сказав про цей закон? Відверто кажучи, те саме. Хочете вірте, хочете ні. Я говорю про те, що закон – це правила. Новий закон – це вихід із зони комфорту. Тому сподобатись всім закон в принципі не може. А сподобатись всім сьогодні, напередодні нового проєкту, так? Теж не може, тому що це вихід із зони комфорту. Людям це не подобається, журналісти вони чи там трактористи, не суть важливо. Тому ось така реакція за великим рахунком. Я говорю про правила. Продовжуючи і відповідаючи на меседж Наталії, можу сказати наступне, що ті, хто працював по совісті, жив по совісті, по стандартам, для них нічого не зміниться за великим рахунком. Я хотів якраз наприкінці запитати, як зміниться там життя видання Наталі у нас, там, може, ще у когось. Але давайте ще просто розберемо якийсь приклад. Просто треба ж тут якось приземлятися. Да? Десь в якомусь невеличкому районному центрі, наприклад, там, Алаванівську. Тому я його привожу приклад, бо там нема телебачення, умовно там є віддалеку, є там якийсь телеканал, який абсолютно не влаштовує, наприклад, голову районної адміністрації. Звичайно, що його діяльність там отака маленька, тому вона не стосується обласної військової адміністрації, вона не стосується там абсолютно київського рівня чи якогось іншого. Вони отам. І от вони не влаштовують нинішнього, припустимо все це, тому що вони там організовані якимось колишнім головою. Так? Маючи такий, скажімо так, особливо напередодні виборів, є якийсь там народний депутат, в тому числі зараз. От чи мені, я просто, у них не зможе не бути отакого бажання
у нас дуже часто... Ну, помститися, закритися, з'ясувати це особисто. І вважаючи, що це отаке щось маленьке, не буде там ніякого всесвітньої катастрофи, і навіть на обласному рівні нічого не здригнеться. Да. І нам всім буде по барабану, бо його там дивиться, скаже, та дивиться там його там, 3000 людей. Нам буде достатньо того, що хтось пожалівся прямо в Національну раду, ну, напевно, через представника Національної ради. Для того, щоб закрити. Да, ви просто згадували теж цю комісію з журналістської етики. Я не знаю, хто ще в цій області колись потрапляв. Я потрапляв на комісію журналістської етики. Це буде колись в мемуарах. Схоже на комсомольські збори? Дуже. Ну ось. От, це до відповіді про спілку журналістів і комісію етики. Я відповім на твоє питання абсолютно конкретно. Це ж не захистить. Насправді можна порівнювати із комсомольськими зборами і те саму Нацраду. Тому... Я відповім на приклад, який Вадим навів, абсолютно конкретно. Закон про медіа, як на мою думку, дає відповідь на ці перестороги. Тобто, от, що буде, якщо раптом щось. По-перше, регіональне мовлення, тобто мовлення громад. Там все чітко прописано, що там буде наглядова рада, яка формується з тих громадських організацій і так далі, то подібне. І ніхто просто так закрити не зможе. А якщо воно приватне? Існує давно. Це вже... І великим чудом воно існує взагалі. От зараз. Ти ж знаєш, прекрасно, скільки у нас раз, два, три телекомпанії. В Олександрії та в Світловодську приватні телекомпанії, які не зрозуміло, яким чином взагалі виживають. Ну, тому що у них там є кабельне телебачення, вони розповсюджують, продають оцю послугу, а знімають уже, керуючись законом про телебачення і радіомовлення, знімають ну, і продукцію. І вони контролюються там Національною радою. От скажи, зараз з'явиться закон про медіа, він начебто оці ці закони застарілі. Він дасть важелі для того, щоб ці медіа убезпечили себе на будь-які ймовірні там проблеми. От і все. Ну, а в продовження Нацради, це не працює так, що я позвонив і сказав, вони погані, і Нацрада вас закриває. Так це не працює. До цього працювало. До цього багато чого було негарного, те, що нам не подобається, проти чого ми протестували. Це доволі часто бував на засіданнях. Так від чого убезпечує цей закон ЗМІ? Я так і не зрозуміла з ваших слів. Якщо ми говоримо про телеканал, там регіональний, місцевий, районний. Ну, наприклад, сайт. Тобто закон про медіа, сайт, дасть радіостанція теж підходить. Закон дає всі важелі для того, щоб реформувати це ЗМІ наступним таким чином, щоб воно було убезпечено від будь-яких оговорів, там, наговорів, там, обріхувань, залякувань і тому подібне. І можливого впливу від місцевих начальників, нинішніх, майбутніх і позамайбутніх. Я не бачу, як. Механізму от я не бачу. Це те, що було суспільне, тільки маленьке, уявіть собі. Тобто у суспільного є наглядова рада, в яку входять ті, вони керують наглядають за менеджментом. Ось так це працює. Тобто суспільство наглядає за, в даному випадку, добре, за добре, якщо це якісь такі суспільні медіа, якщо це звичайні медіа стандартні, що їм від цього закону, щоб ми зрозуміли, можливо, ми щось не розуміємо. Давайте ще раз повторю. Мова йде Того, що вони будуть всі прирівняні в правах, крім цього, що ще? Для тих, хто працював, наприклад, як ваше медіа вже тривалий час, і переважно мова йде про інтернет, я думаю, що нічого не зміниться. Крім того, що у вас буде чітко визначено, що таке онлайн-медіа і певні там якісь там штрихи маленькі, які будуть прописані в законі. Я думаю, що в даному випадку, коли ми обговорюємо закон, ми не повинні обговорювати конкретні медіа. Ми повинні говорити про систему, про ефір, якщо хочете, ну, таке слово вживу. Тобто, як має це працювати системно, як це має працювати загально. Рівні правила гри, чітко визначені гравці, терміни прописані зрозуміло і так, як це ми розуміє суспільство. Тобто, не було б різночитання. Ось що таке сучасний закон коротко, проєкт закону про медіа. Ми теж за це, ми це теж підтримуємо. Єдине, що ми не підтримуємо, це блокування. Ми це багато разів казали. Давайте на цьому зупинимось. Це трошки маніпуляція, коли ви так позиціонуєте, начебто ми проти якихось таких нововведень, працювати в рівних умовах. Ні, ми не проти цього. Ми просто боїмося, щоб цей закон
потім не використали як цензура у гіршому розумінні, не в тому, що не можна там говорити щось таке, що нашкодить державі, да, або показувати. А щоб її ця Нацрада не брала під козирьок, не стала кишеньковою і не слугувала в інтересах якихось певних партій і політиків, і не шерстила ЗМІ через абсолютно грібінець. Погоджуюсь. Абсолютно. Тим більше треба дочекатись висновків Євросоюзу щодо проєкту закону, який скажуть нам, що там є застороги. Наші перестороги, вони, ну, ти ж розумієш, чому. Так, абсолютно, абсолютно. Чому вони? Є момент, який не зрозумів. Я розумію, навіщо це державі. Да. Я теж колись був, ну, бував на державницьких якихось позиціях. Маємо надію, що наша країна жодним чином і ніколи не перетвориться в Росію, і наші ЗМІ ніколи не стануть російськими, наші слухачі, глядачі, наша аудиторія ніколи не буде російською, ну, такою, як російська, тому що ми всі абсолютно вільні люди. Якщо нас будуть, чим дужче нас будуть душити, тим ми як пружинка будемо більше розжиматися, мати зворотню силу. Робити проблеми тим, хто нас хоче дуже сильно контролювати. Я дякую вам за цю розмову. Мені здається, що вона була жива і нормальна. Я дуже раджу тим нашим глядачам, кого цікавить ця тема. Коментуйте, долучайтеся до цієї розмови, тому що вона не остання. Це було «Нові правила». Мене звати Вадим Мурований. До наступного разу.